Z. Это традиционная буковка нашего кириллического алфавита. Изначально она писалась именно так, называется она «Земля». Поки російський ефір фантазує про різні там букви та їх там нети, яких вагонами спалюють в мобільних крематоріях, ми продовжимо досліджувати окупантів, які прийшли звільнювати Україну. Вже згадували про земляків Шойгу з Туви, що прийшли звільнювати Чернігів. Розповідали і про морських піхотинців, які випадково склали іспити з усіх видів морського спорту під Києвом. На жаль, ворога, який прийшов на українську землю, вдосталь. Але й ми дізнаємось про нього все. Власне, хочемо, аби дізнались і ви. Битва за Охтирку – унікальна військова операція, яка завершилась перемогою української армії та звільненням міста. Вже вранці 24 лютого о 4 годині ранку російські війська перетнули державний кордон в районі пункту пропуску Велика Писарівка, а вже о 14-й колони російської техніки зайшли в місто. Її дуже сильно атакували бомбами. Там застосували вперше цей вакуумну бомбу ФАП-1000. І вона просто зробила шалені руйнування. Це руйнування там діаметром кілометр, мабуть. І посередині там дворів там утворилося таке не просто калюжа, це озеро. Озеро там 30 метрів діаметром чи 25. Саме в Охтирці ворог чи не вперше під час повномасштабного вторгнення в Україну використав вакуумні бомби. Росія вже використовувала їх під час війни у Чечні, а союзник російських окупантів Башар Асад застосував термобаричну зброю російського виробництва у громадянській війні в Сирії. Методи війни росіян не відрізняються з плином часу. І навіть через 30 років, коли весь цивілізований світ прагне до миру, Росія не полишає спроб продовжити шовіністичну спадщину совєтів, захопити вільні країни. И мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. Поблизу Тростянця, де ми зараз знаходимося, росіяни також планували залишитися надовго, але більшість з них залишилися тут назавжди. Серед підрозділів, які прийшли захоплювати Україну в Сумській області, була 4-та танкова дивізія в складі 1-ї танкової армії, яка вже колись брала участь в операціях у Південній Осетії, Косово та Чеченських війнах. Саме тут 1-та танкова армія Збройних сил Російської Федерації намагалася просунутися вглиб Сумської області, тим самим роблячи собі прямий коридор до Києва. Але, на щастя, 93-я бригада Збройних сил України зупинила їх. Я знаю, що це була Кантемирівська дивізія, яка вважається досить елітною в російській армії, бо вона в Московському районі, в Московській області дислокується. Це не може бути апріорі якісь прості люди. Але, як показала практика боїв, то вони виявилися не такими крутими. Вже неодноразово підтверджуються факти масового розкрадання техніки та майна в армії окупанта. Ось і тут, в 4-й танковій дивізії, не змінюють традиціям. Після кількох тижнів війни в Україні росіяни вже мали тотальний дефіцит техніки. Причини цілком банальні. Мабуть, геніальна інженерна думка проєктування гриль-сіток, як їх вже звикли називати в Збройних силах України, що мали на меті захистити від кумулятивного заряду джевелінів та НЛО, виявилася не такою ж геніальною. Росіяни почали втрачати танки рекордними навіть для Гіннеса темпами. Наступним, здавалося, цілком очевидним кроком мала бути розконсервація старих танків. Але, на щастя, завдяки руській народній корупції, з 10 танків лише один знаходиться в більш-менш працездатному стані. Решта повністю розукомплектовані. Частина з них навіть не мала двигунів. Здається, ми ще довго будемо дивуватися народним традиціям російського народу красти все – від унітазів до танкових двигунів. Найцікавіше наступне – доля наздігнала окупанта навіть в себе, як то кажуть, на родині. Командир 13-го танкового полку 4-ї танкової дивізії застрелився. Саме страх застрелитися від усвідомлення рівня свого існування в країні-агресорі, саме страх бути вбитим від пострілу в потилицю змушує цей народ існувати і надалі. І навіть після майже 24 тисяч вбитих, а вже традиційно неізвісних солдат, зомбований народ продовжує всіляко підтримувати фашистський режим Z. На відміну від росіян, що скоріш чекають новий холодильник, а не своїх так званих освободітелів, ми навіки будемо пам'ятати наших героїв. Саме 26 лютого росіяни скинули 2 вакуумні бомби на місто Охтирка. Того самого дня загинула Інна Дерусова, сержант 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Івана Вуговського. З 24 лютого вона врятувала понад 10 військовослужбовців, ризикуючи власним життям. Інна Дерусова стала першою жінкою-героєм України, якій це звання було присвоєно посмертно.